У Diablo 2 Resurrected проблеми на старті, а у CD Projekt Red з'явились нові вакансії для розробників відеоігор. Про це і не тільки у цьому випуску дайджесту ігрових новин. Не встиг відбутись реліз Diablo 2 Resurrected, як гравці масово зіштовхнулись з різноманітними проблемами при запуску гри. Користувачі скаржаться на баги, вильоти та збої у роботі серверів. У деяких гра й взагалі видаляє створених персонажів, причому вже у процесі проходження. Крім того, гравці відмічають, що у проєкта падають сервери. Ймовірно, це пов'язано з приходом масштабної кількості гравців після релізу. У результаті гра просто не запускається. Blizzard у відповідь на все це пригадали минулі невдалі запуски, а також додали, що наявність інтернет-з'єднання для проходження синглплеєру не обов'язкове. Деякі користувачі вирішили не марнувати часу, очікуючи виправлення помилок, і почали оформлювати повернення коштів. У магазині Epic Games Store стартувала роздача чергової безкоштовної гри. Цього разу піксельної стратегії про втечу з в'язниці The Escapists. Забрати її можна протягом тижня до 30 вересня, а далі до 7 жовтня всі бажаючі зможуть отримати стратегію Europa Universalis 4. У ній гравцям випаде роль голови однієї з багаточисленних країн світу, де можна буде почати творити історію в кінці 15 століття, підкорюючи все нові території, розвиваючи свою економічну міць та досліджуючи технології. Twitch та Національна асоціація музичних видавців прийшли до угоди стосовно ліцензованої музики, відтворення якої на стрімах нерідко ставало причиною страйків. Фундаментальні права користування сервісом не зміняться. Відтворення треків, на яких у стрімера немає прав, досі заборонено. При цьому адміністрація Twitch буде використовувати більш гнучкі інструменти для попередження щодо можливого порушення. Все ж таки, ненавмисне прослуховування музики, захищеної авторським правом, також має місце. Взагалі, у багатьох іграх вже існує стрімерський режим, котрий заміняє ліцензовані треки або й взагалі залишає сцену без музичного супроводу. Для CSGO випустили операцію Riptide, допуск до якої коштує 410 гривень. Крім зміни балансу, нових скінів на зброю та операторів, появи щита та можливості кидати гранати як зброю, є ще й ряд інших змін. Наприклад, приватний матчмейкінг, що дозволяє згенерувати унікальний код для матчів з друзями на серверах Valve, або короткий матчмейкінг довжиною у 16 чи 30 раундів. Перелік змін торкнувся і карт. Наприклад, Каунті з'явилась у офіційному матчмейкінг режимі Danger Zone, а Равін та Extraction доступні у режимі Wingman. CD Projekt Red опублікувала низку вакансій, серед яких є і посада дизайнера ігор з відкритим світом. У описі говориться, що студії потрібні люди, які наповнять ігровий світ правдоподібним та захоплюючим контентом, що складатиметься з спільнот та подій, з якими доведеться зіштовхнутись гравцям. У вакансії не відмічається, чи йде мова про якісь нові проєкти, чи про допрацювання старих. Цілком можливо, що проєкти почали розробку нової частини Відьмака, до якої студія планувала приступити після релізу Cyberpunk 2077. Подобав випуск, кліпи, вподобайку, пиши в коментарі, що думаєш про сьогоднішні новини. А в описі під відео ти знайдеш джерела сьогоднішньої інформації, де можна детальніше з ними ознайомитись. Також в закріпленому коментарі залишаємо посилання на наш Patreon, де можна підтримати вихід дайджесту копійчиною. А почуємось з тобою у наступному випуску дайджесту ігрових новин. Бувай!